Всім привіт! Прийшов час поговорити про вартість цього причіпу житлового будинку на колесах. Тут слід зауважити кілька важливих моментів. По-перше, що в Україні немає представництв, немає дилерів, і тому єдиний варіант – це придбати бувший у використанні причіп. Зробити це можна на наших сайтах, такі як OLX, RIA та інші. Там доволі багато варіантів, але зазвичай там з варіантів тільки старі, до 2000 року і ще старіші. Мені, відповідно, цей варіант не підходив, і на той момент, коли я шукав цей причіп, просто не було. Зараз, якщо подивитись, то проскакує 1, 2, 3 варіанти, можна знайти більш-менш пристойних, і в принципі не потрібно нікуди їхати. Можу сказати, що сильно ви не переплатите, можливо на вас зароблять на тому причіпі 1-2 тисячі доларів, і вся та подорож не буде варта того. І це якраз другий момент, це ризики. Ви коли подорожуєте за цим причіпом, це величезні ризики, тому що статися може що завгодно, ви на території іншої країни, цей причіп може потрапити в ДТП, він може просто банально поламатись, і ви там застрянете на дорожущих СТО і не будете знати, що з ним робити. Його можуть банально викрасти, можуть вас просто кинути на гроші. Тобто варіантів дуже багато, ризиків дуже багато з цим причіпом. Але звісно, що і в нас теж дилери не всі такі прям доброчесні, і можна трапити на шахраїв, і можуть і крадений продати, і якийсь замазаний, замалімурений, що тільки від'їдете, він розвалиться у вас. Тобто варіанти є. Треба все-таки шукати, якщо вам потрібен саме причіп, а не подорожця, то йдете на RIA, знаходите, якщо знайшли потрібний варіант, досліджуйте дуже ретельно відгуки про цього продавця і все дивіться, і краще взяти того, в кого вже був такий причіп, хто розбирається в них. І все буде добре, тобто знайдете і купите. Якщо немає варіантів, тоді є, в принципі, люди, які возять під замовлення. До мене звертались, чи можу я привезти. Я не можу привезти, тому що, знову ж, це величезні ризики. Я не хочу на себе брати таку відповідальність. Собі я можу привезти. Я можу собі привезти, потім комусь продати, якщо це таке цікаво. Але вести під замовлення я не буду, бо, уявіть, ви мені дали гроші, я поїхав і там потрапив в ДТП. Не з моєї провини. У мене досвіду достатньо, я нормально їжджу, знаю правил дорожнього руху, але дурнів на дорогах вистачає, можуть в тебе влипнути, так що того причіпу нічого не залишиться. І що тоді я вам привезу за ваші гроші? Або ж мені треба буде зі своєї кишені вам віддавати гроші. Тому такий варіант я не розглядаю. Єдине, що, знову ж, пораджу, що шукайте, є фахівці, які працюють над цим, возять ці причіпи, і це вам буде навіть дешевше, тому що я не продажник, і я приїхав, знайшов, який мені подобається, купив людини і поїхав собі. А продажники, вони можуть і поторгуватися, і скинути, і перебрати купу варіантів, і все-таки знайти дешевше, і вийде дешевше. Навіть враховуючи їхню накрутку. Власне, така історія. Давайте тепер подивимось, що ж все ж таки коштував мені мій причіп. Я склав такий документ. Тож, вартість причіпу складається в тому числі із вартості подорожі, бо інакше можна було більш економно поїхати на велосипеді, проїхати чи на роликах, купити і поїхати, більше часу витратити, але менше грошей, ночувати десь на вокзалі. Але мені треба було заодно і відпочити і виконати таку місію. Тож, подорож почалася зі Львова. З Києва до Львова, 560 кілометрів, витратили 68 літрів пального. Відповідно, вартість 3696 гривень.
У Львові, до Львова приїхали вже вночі об 11-й і зупинились просто в першому готелі, який трапився. Це був готель Писанка на одну ніч. Причому ще прямо в дорозі за годину до приїзду я забронював на букінгу. І ціна була 1500 гривень, але поки доїхали до готелю, в готелі вже нам назвали ціну 2000. Ну, гаразд. Мабуть, через те, що пізній заїзд. Далі поїхали, перетнули кордон, знов пальне, там заправили повний бак, ще й каністри в Польщі позаправляли, хоча дарма це зробили, не потрібен той бензин з Польщі, він неякісний, машина на ньому не їде і виходить в результаті ще дорожче. Краще купувати, то скільки є і все. Заплатили 1300 злотих. Ну, також це включало сніданок в Макдональдсі. Ну, саме мінімальне, щось поїсти треба було. Далі доїхали до Німеччини, Східна Німеччина, Кремічау, містечко. Знову ж саме дешеві готелі-апартаменти знайшли 78 євро він коштував. Плюс вечеря теж в китайському ресторанчику. Такому, ну банально там більше нічого іншого і не було. Там навіть магазин, коли ми приїхали, вже був зачинений. Тож ще 108 євро пішло. Далі на захід Німеччини 480 км, витрат немає, бо вже пальне вже було заправлене. І там в цьому містечку, це на кордоні зі Швейцарією, оглядали перший варіант Табор Вівальді 495 HDT. З виду по фото на Mobile.de, зараз покажу. Виглядав варіант доволі непогано. От. І ціна така дуже цікава. Ну, зараз 9999, на той момент це було 11 тисяч ціна в ньому стояла. 13-го року випуску. В принципі, десь такий ми і хотіли. От. І тому і поїхали його дивитись. Але коли приїхали, він виявився в нереально жахливому стані. Це бачите, тут ці шафи шпалерами заклеєні. Ну, воно ніби не зрозуміло по фотографіях, що воно таке, може дизайн такий. А насправді ні, це люди самі заклеїли, бо воно все пошкрябане, побите, подерте. Просто тут бумажними шпалерами заклеїли, які навіть місцями відвалюються кути від них. Все оце подертий диван, всі меблі побиті, шафи не закриваються, все бовтається. Двері в цих дверях навіть дірка, і тут взагалі не видно. Тут прям посередині дірка, хтось, мабуть, не міг вийти і просто пробив діру в них. Тож, повністю розтрощений варіант. Поговорили, він каже, за 10 тисяч віддам, але, каже, будете самі ще тюв робити. Ну, а це тюв, це нереально, якщо він технічно несправний, там фіг його зробиш, його треба там знайти, хто відремонтує, то там ще купа грошей вийде. Це нереально, ми відмовилися від цього варіанту і поїхали далі. Поїхали далі, наступний варіант був всього там десь 60-70 кілометрів, містечко Офенбург. От там зупинились теж в готелі B&B. Знову ж це був самий дешевий варіант, 85 євро. Маленька кімнатка, бронювали через букінг. І вже в цей же день, коли ми приїхали, ми подивились причіп. Нас, в принципі, він влаштував, хоча в ньому теж чимало недоліків було. І за нього хотіли 13,5 тисяч євро, 500 євро сторгувався, такі, бо явні такі недоліки, які мені доведеться ще усувати. І я так бачу, що їх буде більше, ніж на цих 500 євро, що я скинув. Тобто йому така червона ціна цьому причіпу, це 11-12 тисяч, не більше. Але вже взяли такий, обрали варіант, власне, і придбали його за 13 тисяч євро. Оце його ціна. Заплатили гроші, переночували в готелі.
Думали, що вже вирішимо, це була п'ятниця, але не тут все було так просто. Виявилося, що в п'ятницю не працюють їхні Zulassungsstelle, це офіси з реєстрації цих автомобілів. Тому було прийнято рішення, залишатись в готелі було ще на 2 ночі, на 3 ночі точніше, доволі дорого, тож вирішили просто в хазяїна цього, якому ми придбали цей причіп, забрати його. Хоч він без номерів, без реєстрації, це був ризик, не можна їздити, поки не поставиш на реєстрацію. Але ми на його французьких номерах, там недалечко від цього містечка, від Офенбурга, містечко Кель, десь 30 кілометрів ми доїхали і запаркувались в кемпінгу, ночували. От. І в цьому ж Келі я записався в Zulassungsstelle. І це важливо, тобто там онлайн запис, там, зазвичай це на дверях приходиш в цей Zulassungsstelle, там на дверях є адреса сайта. От. Або ж їх можна не знайти в інтернеті, ці сайти. І треба онлайн записатись обов'язково. Вони без запису цього не приймають. Ти прийдеш, там запису немає і все. І в день ще не втрачений. Вийшла там поруч з Zulassungsstelle страховка 76 євро, 15 євро відкриття якогось рахунку, 40 євро реєстрація та номери. От, загалом 131 євро. Далі. Повернення додому 2100 кілометрів або 250 літрів пального. І от важливий такий вагомий пункт – це розмитнення. Як я вже говорив, так як це не автомобіль, то розмитнення дешевше. І розмитнення коштує рівно 30% від вартості. Спочатку на митниці вагались розмитнювати від 13 тисяч, за які я купив, чи від 13 500, за які він продавався. Все-таки вдалося домовитись, жодних хабарів, нічого, просто пояснили всі документи, всі підтвердження. І зійшлись на 13 тисячах, і розмитнення вийшло, от як бачите, 100, це розмитнення, послуги брокера і парковка. Тобто розмитнення 186 тисяч гривень одразу оплачене. Парковка за те, що на півгодини на територію митниці заїхав 780 гривень. Ну і вартість послуги брокера 8340 гривень. Після цього сертифікація 4000 гривень. І власне отримання техпаспорту та номерів 900 гривень. От загалом мені це все обійшлось 802 тисячі гривень або 20 тисяч доларів. Ось так. Ну, якщо порахувати, що я б не ночував в готелях і, наприклад, їхав вдень і вночі там цілодобово за ним, а ще їхав би не на автомобілі, а, наприклад, потягом, але тоді як би я його тягнув? Ніяк. Тобто тільки на автомобілі, або ж їхати туди і купувати там автомобіль і причіп одразу, і вертатись. От. Тоді вийшло б трохи дешевше, але не набагато. Можна було десь до 1000 доларів зекономити. Вийшло б 19 тисяч доларів. От така от ціна причіпа. На цьому все. Слідкуйте за відео, підписуйтесь, далі буду займатися безперебійним резервним живленням для цього причіпу. Буду встановлювати інвертор, акумуляторні батареї, сонячні панелі, як я це все змонтую, що я підберу. Дивіться в наступних відео. На цьому все. Всім пока, гарного дня.